Всім привіт! Ми будемо починати вивчення Node.js з мережевих концепцій, так, з розгляду того, як відбувається взагалі передача інформації від клієнта, так, від користувача, який взаємодіє з клієнтською якоюсь програмою, саме це програмне забезпечення, яке називається браузер. Так. Далі, що там користувач робить в браузері, хлопці, підказують. Він вводить якийсь URL. Є URL, є URI. В цьому URL-URI є протокол, є домене ім'я, є шляхи, які там хтось називає paths, хтось називає rows, хтось там інакше. Ось, але розглянемо базову, скажімо так, застарілу модель. Відносно застарілого бекенду. Так, щось спробуємо зараз продемонструвати. О, Node.js пишеться окремо. Якусь діаграму. Так. Пару діаграм. Можливо, між ними все ж таки буде якась різниця. Тож розглянемо ту архітектуру, про яку чомусь казав Ентоні. Тобто є в нас request. Так, Express.js — це фреймворк, написаний на JS. І цей фреймворк може дозволяти розробникам будувати програмне забезпечення на базі Model View Controller архітектури та або структури. Отримується запрос. Запрос request передається контролеру, потім контролер передає request до моделі. Модель бере, виконує SQL запит, майже SQL запит в базі даних. База даних може бути як реляційна, так і нова SQL, або документоорієнтована. Так. Потім повертається результат запиту з бази, формується респонс в моделі. Модель передає контролеру. Контролер далі відповідь респонс передає до View. View генерує, що нам генерує? Підказуйте. Ну, я спілкуюся з вами на практиці, в принципі. Тож, чому б не розглянути це? Давайте трохи спілкуватися. Можна там гуртом кричати, але головне, щоб ви все ж правильно кричали. Так. В якому форматі повертає View Response до браузера? Ну, в форматі умовно. Чи може JSON нам повернути JSON? Хто там відповідав? Не може. Не може. View нам повернути JSON. Ну, фізично може. А чому не може? Тому що View в перекладі з англійської означає представлення, відображення, як завгодно можете перекладати. В нашому, там, не знаю, в моїх треш-епізодах, там, як тільки Google Translate не перекладав це View. Ось, але ідея в чому? Що є мовою розмітки для клієнтського програмного забезпечення? Оля Горішна може знати це? Оля? Оля є. От дивіться. Оля там щось відповідає. Я тут, я не можу згадати. Оля не може згадати. Ну, а якщо там... Дивіться, коли ви не знаєте відповідь, то не потрібно згадувати те, чого ви не знаєте. Можна почати...
мислити. Ми ж, типу, developer sapiens, так? Ми можемо мислити. Яка найдоісторичніша мова програмування? HTML. HTML. О, Оля відразу почала мислити. Тобто Vue нам генерують HTML-розмітку. І тому Антон неправильно, майже неправильно відповів на питання. На 50% правильно, на 50% ні. Тобто Vue має формувати ще й відображення. Так як у нас, що в нас? Клієнтською частиною є або програмою є браузер, то там рендериться лише JS і HTML, ну і CSS. Тому таку структуру має у нас потік інформації, який створюється користувачем, так, за допомогою цієї архітектури. Ось, але останні півроку ми з вами розглядали, ну, я зараз буду в загальному розповідати, так, тому що, скоріш за все, це будуть, цей епізод будуть переглядати ще й другокурсники, вони лише з цим тільки стикаються. Ось, останні півроку в нас була архітектура трохи інша. Яка, Антон, в нас була архітектура? Ну, це не можна назвати повною архітектурою, так? Класичні. Що в нас були контролери? Сервіси у нас були. І в мене не працює тепер Google. Як так не працює? Ну що ж таке? Так, і в нас була трошки інша структура нашого застосунку. І дуже класно намалював якийсь індус. Так. Але приблизно у нас була ось така архітектура. Тут на жовтому фоні дуже так класно не видно всього. О, ну, до речі, якщо ми це вже скролимо, щось це затреш. То бачите, яку може мати приблизно архітектуру застосунок наш бекенд, так, який в нас реалізує REST API. Ставимо мінус Антона за те, що він не шарить, що таке REST API, але трохи наперед забігаючи, ми не будемо дивитись, прям от лякати людей цією структурою. Чому? Тому що тут вона, ну, початкова, скажімо так, точно, тому що в докері в нас лише база даних. Так, ось наша база даних. Та система керування базами даних у нас MySQL. Ну і далі там якісь схеми, sys і так далі. Потім в application в нас є команди, контракти, помилки, хелпери, HTTP, частина з контролерами, з middleware, з policy, з response, потім є моделі, репозиторії, сервіси, таски, трансформери, утиліти і валідатор. Потім ще є міграції для оновлення структури бази даних, роути, storage, views ще є, ну, то таке, як то кажуть. Але подивилися, якими можуть бути бекенд архітектури проєктів. Для створення REST архітектури бекенду. Згадуйте, як перекладається REST.
Ось, але десь там у мене ще щось було відкрито. Щось discuss не відкривається, тут forbidden. Але цей приклад простіший, скажімо так. Коли в нас клієнтською частиною є, наприклад, React-застосунок, або Vue-застосунок, або Angular-застосунок, або Svelte-застосунок, то вони нам шлють, і замість актора тут є саме Frontend Framework, Single Page Application, або Progressive Web Application, будь-який, як завгодно його називати, він шле нам реквести, запити отримує прошарок контролерів, потім передає сервісам, сервіси взаємодіють з репозиторіями, так, а потім репозиторії в наші взаємодіють, ну, зараз я називаю уявний, ось як тут, бачите, що не можна клікнути на цю картиночку. Поки провантажаться картиночки. Довго провантажуватись картиночка. Ось, а тут взагалі топчик. То ми бачимо, що додається ще репозиторій. Навіщо він потрібен? Для виконання базових CRUD операцій. Що таке CRUD? Це Create, Read, Update, Delete операції, тобто 4 операції маніпуляції з будь-яким об'єктом, як з сутністю, інформаційною сутністю, так? Він взаємодіє, цей репозиторій, у більшості випадків з моделями, та повертає назад моделі даних. Так, якщо дивитись з кінця. Давайте все ж таки не з кінця дивитися, а зліва направо, так, як всі люди, які більш-менш developer sapiens, так. І request у нас спочатку отримується контролером. Контролер представляє нам клас. Ну, якщо ви бачите щось там нормально на жовтому, то в нас контролери, класи контролерів взаємодіють з моделями та в'юхами і використовуються для взаємодії між класами, моделею та в'ю. Тут поки що немає в'ю, так, тому що ми розглядаємо REST backend без явно якоїсь генерації фронтенду, без рендерингу HTML сторінок і так далі. Тобто дані для виконання запиту ми отримали від фронтенду, так, і такі ж самі, як от казав Антон, так, JSON ми повертаємо сформований респонс, так, сформовану відповідь з цією інформаційною структурою, яка потрібна в фронтенд частині, там React, наприклад, або View. Потім request перенаправляється до сервісів, які інкапсулюють бізнес-логіку та відповідають за реалізацію якоїсь предметної галузі. Так, і потім можливо, це якась трансформація, так, на думку автора, змішаної моделі ViewModel, так, це сервіси. Сервіси можуть взаємодіяти з тасками та хелперами, так, ну і ми репозиторії вже розглянули, тобто там CRUD операції виконуються. Тобто ще одна архітектура, так, яку ми будемо поступово, можливо, розглядати. Дивіться, в чому особливість. Так, зараз ось цих діаграм, які відображають архітектуру програмного забезпечення. Це те, що ця архітектура є базовою. Так, для простих фреймворків, ну, мається на увазі умовно простих. Чому? Тому що, наприклад,
так, цю архітектуру, ну, не можна назвати, що вона не є адаптивною, гнучкою, динамічною, універсальною, так? Тобто вона вже спроєктована під більшість задач, і тут є дуже багато абстракцій з точки зору фреймворку, так? І ми подивимося, що тут за фреймворк, можливо, в назві зверху у нас це є. Дивіться. Цей сайдбар не дуже подобається. Давайте його кікнемо. Так, що там у нас в хедері, хедері. Це way цього девелопера. Так. А який way і на якому фреймворці? Так, він пише це на Express.js. А як ми бачили вже з коду, нам дуже гарно підійшла б ця архітектура, але нам не підходить мова. Чому? Тому що JS не типізований. Так, дуже цікава архітектура, але, можливо, ми будемо використовувати частково цей матеріал в майбутньому. Але майбутнє, як то кажуть, дуже мінливе. А власне, Express Framework ми можемо почати розглядати. Дуже ймовірно, що він у вас буде першим фреймворком на місці роботи. Ось, але вже існують більш розвинуті фреймворки, які базуються на платформі на основі, так, Express.js, і як ви бачили вже з плейліста, так, нашого плейліста дисципліни, то в нас там буде дуже багато Next.js фреймворку. Ось. Тож, давайте, може, розглянемо зараз. Можливо, структуру. Next.js. API. Diagram. Якусь таку. Це дуже поверхнево. Це монорепозиторій. Це плагіни.
Ну, можливо, це дуже класно. Стаття з квік-дайвом в архітектуру Nest.js застосунків. Тож, скільки там у нас є часу? Виконуємо лагідну синхронізацію. Ого, не клікається. Прикольно. А що за прикол? Ну, наше занурення не буде коротким, і воно 2018 року, тобто деякі концепції дуже сильно, можливо, змінилися. Ось, але давайте розглянемо досвід автора. Коли він брав участь у якомусь JS-кампі дводенному, так, він там щось писав на JavaScript, а саме на Nest.js. Вступ до Nest.js невеликий, щоб поділитися думками з бекенд-розробниками, які мають базові знання. Ну, я думаю, вас можна віднести до цієї категорії. Власне, Nest.js чомусь, на думку цього автора, ще не один серверний фреймворк, як повний розробник, як фулстек. Автор завжди прагнув об'єднати інтерфейсні та бекенд світи, так, частини. Тобто він хотів, типу, робити щось зі статичним рендерингом, так, на бекенді. Але ніколи йому це не вдавалося зробити, наблизитись до цього, так? Nest.js поєднує те, що робить хороші фронтенд фреймворки сьогодні, з тими речами, які робили бекенд фреймворки кращими в старі добрі, якісь для нього добрі часи. Власне, Nest.js створений на основі Node.js, Express та TypeScript, зберігає продуктивність, масштабованість без шкоди, ускладнення для написання серверних застосунків. Елементами ООП та функціонального програмування, які пов'язані з його ДНК, з його архітектурою, які є головним чином зосереджені на вирішенні однієї проблеми. Яку інші серверні бібліотеки на Node.js не вирішували ніколи, це архітектура. Ну, бачили ми сьогодні вже одну з архітектур, дуже, в принципі, гнучку, але не знаю, наскільки вона задовільняє легкості, так, розуміння. Ви вже побачили там 10 абстракцій лише, щоб описати бізнес-процеси на бекенді, так, якісь. Мається на увазі системні процеси. Основні основи, так, Nest.js-ного Nest.js. Nest.js активно використовує декоратори. Якщо ви знаєте Python, так, або знаєте Java, то в Java декоратор називається анотації, але починаються, бачите, з собачки. Я не пам'ятаю, де я бачив, що в офіційній, можливо, документації, можливо, ще в якихось ресурсах, що Nest.js, він був трошки натхнений Spring Boot'ом або Spring'ом. Ось і концепцію цих декораторів. Вони ж анотації. Ось, які визначають та ідентифікують різні типи компонентів, які можна мати у себе в бекенді, так, в своїй архітектурі серверної частини. Після цього давайте розглянемо, що ж це за декоратори. Це одні з їх насправді дуже багато. І якщо вам, людям, які вперше це бачать, пояснювати. Хоча ось ви, наприклад, так, вже стикалися. Хто мені може пояснити декоратори в Django або анотації в Spring Boot? Хто у нас присутній? Євсіков Євген. Євсіков Євген.
Що? Що? Відразу ставити мінус тобі бали? Чи ти не чув, про що ми спілкуємося? Я не чув останнє питання. Ну, тоді я тобі відразу ставлю мінус бали. Чому? Тому що ти чомусь не почув останнє питання. Я навіть не буду визначати причину, ти просто його не почув. Значить, ти неуважно що слухав. Поздоровляю. Ваше відношення вже задеклароване до цієї дисципліни. І можна просто навчатись, так, не слухаючи останніх питань. Ну, по-перше, я спочатку тебе назвав, тобто ти вже активувався. Так? Якщо ти був уважно зосереджений на вивченні чогось. Ось. Але враховуючи твої заслуги перед стартапами, я повторю для тебе питання. Як працюють, на твою думку, декоратор або анотація? Ну, если я правильно помню, то декоратор позволяет взять другую функцию и расширить ее функциональность. Так. В принципе, так само працюють і анотації. Якщо ти згадував з Python, так, то декоратор – це конструкція синтаксична, яка додає функціональність. Тож, бачимо, що для базових абстракцій так є свої декоратори. Контролер, він відповідає за обробку вхідних запитів та повернення відповідей клієнту. І дивіться, ті, хто вивчав ну, ті фреймворки, які я там прораховував, або синтаксис мов програмування Java та Python, я не пам'ятаю, чи є декоратори в C-Sharp, так і, наприклад, ще в PHP якомусь. Ну, або, скоріш за все, в інших мовах програмування вони частково існують. Ось. Контролери, декоратори контролерів. Декоратори потім фільтрів ексепшенів, винятків, так? Собака catch. Потім декоратори injectable, так? Або будь-який компонент, який можна додати в інші класи. Як, наприклад, сервіс, так тут написано, що це послуга. Десь ось ця послуга, так? Що може використовуватись в декораторах? І є модулі. Єдиним спосіб агрегування, ну, як спосіб агрегування, тобто об'єднання, так, зв'язування, агрегування пов'язаних компонентів. Тепер поясніть мені цікаву таку особливість IOC. Inversion of control. Згадуйте, що я вам пояснював на Spring Boot, що це і навіщо це. Оля Горішна, давай. Давай, ти знаєш, що таке Inversion of control IOC. Може, Дмитро Доценко знає. Django також наче є IOC. Так, але читаючи далі вступ, далі, так? Сучасні фреймворки майже всі реалізують принцип проєктування IOC як впровадження залежності, так? Вірніше, для впровадження залежності, для dependency injections. Тобто, ідея в чому? Коли ви описуєте якийсь клас у файлі вашого, в якомусь модулі, так, в якійсь підпапці вашого проєкту, то для того, щоб заюзати його код в цьому файлі, для того, щоб заюзати його в будь-якому місці архітектури, так, достатньо виконати пару або написати пару рядків, так, які дозволятиме автоматично фреймворку при запуску включати той код без якихось додаткових імпортів і так далі, тому подібне. Тобто ви просто в потрібному місці пишете, наприклад, потрібний вам декоратор, і у вас вже в тому місці
або той клас, який ви огортаєте injectable декораторами або щось в цьому дусі, стає залежністю, яку можна буде впровадити в будь-якому місці вашого програмного забезпечення. Ну, мається на увазі в бекенді десь. Ось. Також IOC та Dependency Injection відіграє важливу роль, поєднуючи різні рівні, які ми створюємо для нашої архітектури програмного забезпечення. Частина фундаменту Next.js містить деякі розширені концепції, виражені вигляди компонентів чи методів, які можна застосовувати в усій реалізації. Так, для довідки переглянемо їх усі. Це pipes, вони ж канали, це guards. А навіщо нам потрібні канали? Для перетворення та перевірки вхідних даних. Потім у нас є гарди. Це аналоги, бачите, Next.js все ж таки ще навіть бере якусь частину з Angular, так, це з фронтенд фреймворку. Гарди вирішують, чи дозволити навігацію по певному маршруту. Тобто гард – це якісь охоронці, які там щось контролюють. Ну, наприклад, навігацію певного маршруту. Або можна контролювати там виконання якихось умов ще гардами всередині обробників маршрутів. Проміжне програмне забезпечення, воно ж middleware, це функції певного низького рівня, що виконується перед обробником маршрутом, який можна використовувати для виконання будь-якого коду над вхідним реквестом, запитом. Також в Next.js, якщо прикладати, є interceptors, так? Да, краще англійською показати. Pipes, guards, middleware, interceptors, modules, modules, injectable, catch, controllers. Це спеціально зробив з точки зору термінології, щоб ви, вивчаючи новий фреймворк, розуміли, що Interceptors – це AOP-орієнтовані компоненти, що використовуються для зв'язування додаткової логіки до або після виконання методу контролера. Тобто вони перехоплюють типу якийсь потік і потім ще допрацьовують. Що таке AOP-oriented components? Це цікаво. Чи то аспекти, чи то не аспекти. Так, це Aspect-Oriented Programming. Ну, бачите, with Spring, як то кажуть, тобто Next.js, не дивлячись на те, що це Node.js фреймворк, бере найцікавіші речі з Spring. Окей. Розглянули ці базові концепції. Рухаємося далі. Далі. Власне, чого ми натрапили на цей огляд, так? Тому що тут була невеличка компонентна або модульна діаграма, так, з UML. Так, я побачив щось знайоме. Ще побачите, як концепції працюють разом у Next.js. Ми зробимо невеликий доказ концепції. Proof of concept. Я так думаю. Так. Для керування якимись нотатками. Служба, яку ми збираємося розробити, представить API зі звичайними операціями створення, читання та видалення за допомогою стандартних HTTP-методів. Наступна діаграма представляє структуру модулю, який ми збираємося створити. Не хвилюйтеся, якщо ви не зрозуміли повну концепцію, прямо зараз, тому що ми збираємося пройти через код компонента за компонентом. Бачимо, що у нас є request. Взагалі оце все, то є node module TS, так, з декоратором module. Request отримується файлом node controller TS, і там є декоратор controller. Потім декоратор controller використовує компонент node service TS. Зверніть увагу, що назви файлів відповідають групуванню певному, так, за функціональністю
абстракцій, які використовуються в Nest.js Frameworks. Далі сервіс для поміщається декоратором injectable, так, щоб можна було використовувати або інжектити його як залежність у контролер. Так. При цьому сервіс використовує Data Transfer Object, DTO-TS, який називається за назвою сутністю. Зверніть увагу, що усюди файли починаються node. Тобто ми розробляємо навіть node-module.ts, так, ми розробляємо щось для нотаток, для якихось nodes, для записок. А при цьому сервіс може викидувати node-exception.ts, і при цьому ми ще можемо формувати певну абстракцію для фільтрування цих ексепшенів, тобто контролю ексепшенів. Налаштування проєкту. Ми почнемо налаштовувати базовий проєкт. Ми припускаємо, що на нашій локальній машині встановлена NPM, тому ми просто запустимо npm-i-g-nest.js.cli для встановлення Nest.js.cli. Поки що ми це будемо розглядати в теоретичному матеріалі, тому що зараз ми трошки обмежені по графіках електроенергії вимкнення, так? Тому наша пара завершиться у нас десь о 2.00 або 2.02, коли мені вимкнуть світло. І думаю, вам також. За аналогією, ну, тут чомусь аналогія проводиться з Angular, насправді CLI інтерфейсів дуже багато у кожному фреймворці. Так чому? Тому що девелоперам досить довго або незручно навігуватись в віконному інтерфейсі. Command line інтерфейс набагато швидший, і він містить всі утиліти для створення каркасів, так, фреймворків на рівні проєкту. Тобто як на рівні проєкту, так і на рівні компоненту. Тобто можна за допомогою однієї команди створити, бачите, взагалі ноут проєкт весь. Так, а можна створювати окремо компоненти, можна створювати окремо ці модулі. Зараз я продемонструю вам, як виглядає Nest.js CLI. Бачите, мене Google відразу підказує create module. А я ще й полюбляю CRUD Generators, бо вже, бачите, переходжу за ці дуже часто посилання, згадуючи, як там генерувати CRUD відразу всі операції. Це CRUD Generator. Так, а це в нас Nest.js CLI Command Reference, документація по цьому CLI. Так, можна створити новий проєкт, аргументи, які ми для створення проєкту можемо використовувати. Можемо використовувати генератори, так, які будуть генерувати або модифікувати файли, які будуть базуватись на якійсь схемі. Є повна команда, є скорочений nest.g. Nest просто G, без точки. Це вже по Фрейду, як то кажуть. І бачите, що ми можемо генерувати. Схеми, чого ми можемо передавати до Nest. Та яка точка? До Nest Generate. Можемо створювати застосунок, тобто буде згенерований новий application, так? Всередині монорепозиторію. Може згенерована бути бібліотека, клас, контролер, декоратор, фільтр, гейтвей, так, guard, інтерфейс, інтерсептор, middleware, module, pipe, provider, resolver, resource, service і все. Тобто всі ці абстракції можуть бути згенеровані у командному рядку, повертаючись до матеріалу, так, ми створимо за допомогою цієї команди Nest New, назва проєкту, наш проєкт. Під час цього процесу буде створена, буде необхідна деяка інформація про проєкт, але найголовніше, що менеджер пакетів, які ви хочете використовувати, так? Тож,
ми маємо там, ну, тобто є ярни, є NPX-и, тут 2018 року контент оглядовий, початковий, то там робиться зосередження на NPM. Можете використовувати будь-що. Перш ніж створювати нові компоненти, ми збираємося розглянути нашу структуру базового проєкту, яка була налаштована за допомогою ось цієї команди, так, тобто налаштована, згенерована. Тобто бачимо, що згенерувався модуль або директорія SRC, там є контролер, специфікація, там тестування у нас знаходиться, тести знаходяться, тобто ще потім файл контролеру головного аплікейшену, потім модуль, потім сервіс, потім точка входу в наш застосунок, також для тестів не будемо розглядати там якісь JSON-конфігурації та, власне, ще якісь файли для тестування, для написання тестування. Тестування – важлива річ, але зараз ми на ній не будемо фокусуватись, вам будуть викладати в інших дисциплінах тестування. Подібно до інших сучасних проєктів, так, базові конфігураційні файли налаштовані для TypeScript і NPM у кореневій папці. З іншого боку, в нас є SRC-папка, яка містить вхідні коди нашого файли з вхідними кодами програми, або вхідним програмним кодом, і тест для тестування. Вихідна папка SRC мається на увазі, так? Містить базовий модуль програми, який включає, об'єднує, так, контролери та провайдери, які є частиною нашого базового модуля. На цьому етапі ми повинні мати повний і виконувальний порожній проєкт. Тож, коли ми напишемо, запустимо наш сервер за допомогою команди npm run start, то за замовшуванням сервер запуститься на 3000-му порті. І якщо ми відкриємо браузер, мається на увазі, для того, щоб переглянути, звернутися до кореневого роуту Nest.js Application, то ми отримаємо Hello World. Компонентна структура. Після того, як наш проєкт буде готовий, наступним кроком буде створення різних компонентів і модулів, які складатимуть наш серверний сервіс для нотаток. Ми почнемо зі створення модуля нотаток за допомогою Nest.js CLI, запустивши його в корені нашого проєкту. Для цього будемо використовувати Nest, G, Module, Node. Ця команда створить нам новий модуль, зв'яже його з базовим модулем програми, тобто вам не потрібно це робити вручну, перемикаючись між купою директорій, наприклад, у VS Code чи в якомусь іншому IDE, середовище для розробки, так? Тож. Рухаємося далі. Тобто використовуємо генератори для, наприклад, створення модуля. Наступним кроком після генерації модуля буде початок створення фактичних компонентів під щойно згенерованим модулем. Наприклад, нашим першим кандидатом для цього, да, буде сервіс. Ми його також згенеруємо Nest, G, Service, Node. Дотримуючись того самого підходу, виконуємо генерацію інших компонентів нашої програми, а саме генеруємо класи Node.dto для ексепшенів, Node Exception для фільтрів і генеруємо контролер. Дивіться, тут він виконав 4 команди. Так. Але частину з них, з цих команд, можна генерувати однією командою. Так, назвімо NestG controller to define create operations service. Текс. Ось, бачите, тут якщо згенерувати ресурс,
не SG Resource Users, то відразу, бачите, буде згенерований модуль, резолвер, резолвер, сервіс, тести для цих всіх класів. Потім буде згенерований DTO. Так, ось. Ще DTO. А, то тести. А, ні, це DTO для створення користувача. Ну, наприклад, у нас нотатки, тут просто приклад з користувачем. І ще сутність для опису бази даних. І головний, і про апдейчений буде цей Application Module TS. Тобто можна 4 окремі команди виконати у 2018 році, в 2023 можна виконати одну команду, типу Generate Resource. Так, згенерується модуль, сервіс, контролер, entity, DTO. Це дуже зручно для побудови REST API. Для тої архітектури застосунку, де не потрібна фронтенд частина. Так, як це називається? Тобто для веб-сервісу, да? Колись так називалася архітектура, тобто архітектура, яка буде дозволяти з цією послугою, так, з цим сервісом взаємодіяти іншим бекендом. Ось. Для цього не потрібен типу ніякий фронтенд, лише протоколи, так, мається на увазі програмного якогось рівня типу API і, можливо, там HTTP типи запитів, так, для всієї функціональності, яка може бути виконана над однією сутністю. З другим курсом, коли ви будете дивитися або слухати цей контент, буде трохи незрозуміліше, але я думаю, там на практиках я буду розкривати там якісь питання ще окремо, типу, що таке CRUD і які HTTP типи HTTP запитів, які дії виконують і на що вони впливають. Так, для створення або модифікації, або для операції над одним об'єктом, над однією сутністю. Бачимо, що для прикладу ми тут згенерували юзерів. В цьому прикладі тут він генерує ноут. Таким чином, трохи в 2018 році відрізняється фінальна структура модуля для Nodes, так. Але контролер, модуль, сервіс є, DTO є, ну, може, там резолверів якихось нема, і все. Що буде містити наш перший сервіс? Згадуємо, що сервіс нам потрібен для чого? Ось, бачите, посередині. Для реалізації бізнес-логіки. Єдине, що залишилося, це заповнити ці класи, які були автоматично згенеровані реальним вмістом. Ми ігноруватимо spec TS файли, оскільки це тестові, там, для тестування потрібні. Перший компонент, який ми маємо завершимо, так, завершити, дописати, це наш опис структури на TypeScript, структури Data Transfer Object для нотатки. Тобто бачимо, що клас, потім назва нашого класу, так? Ключове слово експорт дозволяє потім використовувати цей клас у будь-яких місцях програмного коду, куди ми імпортуємо цей файл. Тобто для того, щоб цей клас можна було імпортувати в будь-який файл, його потрібно що? Спочатку заекспортити, так, виконати експорт. Ну, тобто, якщо там брати якусь асоціацію, яка другому курсу там для цього буде потрібна, щоб зрозуміти, щоб щось імпортувати. Ну, тобто, коли ви берете якийсь товар, ну, наприклад, не знаю, апельсини, і хочете їх продавати, наприклад, десь
в Іспанії. Хоча в Іспанії є свої апельсини, так, але ви з України везете це в Іспанію, то коли ви доїжджаєте до кордону, так, то виїжджаючи з України в там, сторону Іспанії, це експорт. Так, а коли ви під'їжджаєте вже до границі, до кордону Іспанії, то це вже буде імпорт, так, увезення. Ну, така сама якась абстракція із підключенням файлу в будь-якому іншому файлі за допомогою ключового слова імпорт. Але поки ми це декларуємо, описуємо характеристики нота, нотатки, в неї буде ID типу number і буде контент типу string. І це все буде ще описуватись модифікаторами desktop, тобто ці поля будуть публічними. Або атрибути класу, або члени. Потім ми заповнимо наш клас ексепшенів, тобто успадкувавши його від класу помилок машинопису. Що? Here TypeScript error class. Ага, машинопис — це TypeScript. Забув про цей переклад вже. Тобто створюємо свій клас виключень або винятків, наслідуючи його від error, маємо викликати обов'язково конструктор суперкласу або базового класу, так, за допомогою ключового слова супер, фігурні дужечки. Сюди до конструктора ми будемо передавати якийсь меседж. Він дефолтне значення у нього буде в цього аргумента функції конструктора пусте. І також буде всередині прописане, що це публічний аргумент, і він read-only. Так, лише для читання, без модифікацій, скоріш за все. Ось, і коли в ексепшені має бути реалізований обов'язково чомусь метод what, так, ну дивіться, сигнатура методів у TypeScript. Модифікатор доступу, тобто чи публічний, чи приватний метод, чи там якийсь protected, чи якийсь ще. Потім назва методу, круглі дужечки для аргументів, поки що тут немає ніяких аргументів. Потім після двокрапки тип даних, яка повертає ця функція, цей метод. І бачимо далі фігурні дужечки, це тіло функції return this.message. This — це посилання на поточний екземпляр класу, тобто для того, щоб отримати ось цей меседж, так, ми можемо до нього звернутися таким чином. Але для вас це новина, так, те, що аргументи функції конструктор за дефолтом належить до поточного екземпляру класу. Я, наприклад, такий крінж вчора ловив у Dart. Так, коли ми там щось вивчали. Якщо загуглити супердата. Ага, це чомусь не тут. Що це? Що це? Ні. Воно так пишеться. Можливо, так. Я не пам'ятаю, де це було. Прикольно. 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 Ну, трохи зараз перемкнемося на Dart. Ні, це редактор Dart. Це методи. І ми вивчали вчора. Конструктори. Ну, я в конструкторах. І не в конструкторах. О, бачите, супер.
А, воно не знайшло супер.дата, тому що він в текст-редакторі. Тобто ідея в чому? Бачите, є клас. Ну, це інша мова програмування, неважливо, я вас трошки налякаю цим. Але прикол в чому? Також клас. Ну, ви маєте вже налякатись класів на другому та на третьому курсі, і тим паче. Ось, але ми бачимо, що в нашому конструкторі це в Dart-і таким чином можуть декларуватись типу фабричні якісь конструктори, так, і там є аргумент data, так, в цьому класі. Потім, коли ми наслідуємось, то отримуючи доступ можна через super.data. Тобто, бачите, що в деклараціях властивості цього класу немає data. А потім вже, коли ми щось там наслідуємося в іншому класі, то можемо звернутися до super.data, але це виглядає так само, як і в нас до меседжу. Ну, тільки тут замість супер, тут this. Так, ну, я вас трошки налякав. Рухаємося далі. Налаштуємо фільтр, який буде відповідати за обробку респонса, коли наша програма видає exception, так, який ми щойно визначили. Бачимо, що ми маємо спочатку підключити з загальної бібліотеки Next.js Common Argument Host, Catch, Exception Filter, а потім ще підключити написаний нами Node Exception, ось цей код. Тобто про той експорт апельсинів, ось він імпортується, цей імпорт апельсинів, він же Node Exception клас. Або то я для ноутів вам пояснював, але тут експортується і імпортується саме Node Exception. Ось цей. Причому зверніть увагу при цьому всьому, що тут не прописується розширення файлу TS. Бачимо, для того, щоб потім сформувати фільтр виняткових ситуацій, ми маємо його реалізувати, в ньому реалізувати інтерфейс Exception Filter. І потім, скоріш за все, використати декоратор, що до цього класу буде використаний наш Node Exception. Так, і коли спрацює наш catch, то ми отримаємо в екземплярі класу Exception так, якусь відповідь. Потім ми можемо перемкнути наш контекст на HTTP, сформувати або отримати з контексту response, так ось цей, і потім в респонсі встановити за допомогою ланцюжку викликів функцій статус 500, тобто якесь там повідомлення про помилку на сервері, так. Ще існують, крім HTTP-методів, HTTP-статуси. Не буду зараз відкривати Вікіпедію, дивитися, скільки там цих HTTP-статусів, але після цього ми формуємо наш, після того, як ми налаштували наш фільтр ексепшенів, було б доцільно мені ще пояснити вам, як працюють сервіси. В сервісах ми поки що вказуємо декоратор injectable, робимо клас експортним і так далі, там подібне. Але бачите, тут поки що немає з'єднань з базою даних. У нас вся інфа буде зберігатись в оперативній пам'яті, поки буде працювати сервер, поки він буде запущений за допомогою команди npm run start. Так, в директорії нашого проєкту. Потім у нас буде getter nodes, який нам поверне ось цей масивчик. Бачимо, що в TypeScript через двокрапочку пишуться типи даних. Це ініціалізація масиву ноутів. При цьому ми імпортували ноути, імпортували exception. Потім в сервісі є функція додавання ноута, видалення ноута, функція генерації айдішника нашої пам'ятки. Потім, щоб додати ноут, нам потрібен якийсь контент. Якщо контент там пустий або не переданий якимось чином, то тоді ми викидаємо exception. Потім створюємо, можливо, можемо створити за допомогою. Ну, це в TypeScript створення об'єкту. Так.
Але бачимо, що ID ми точно задаємо, іменуємо цей параметр. Так, а контент автоматично називається так само, як і, ну, зміна контенту. Так. Так само, як і в нашому DTO. Тому TypeScript відразу автоматично розпізнає, що ці дані мають бути записані в поле контент. Але насправді тут можна було б ще трошки трансформувати код на TypeScript, вказавши точно тип даних з DTO. Ну, тут просто автор цього не робить чомусь. Так не контролює те, що тут буде додаватись. Ну, воно контролюється, але на етапі вже return. Не на етапі привласнення, а на етапі повернення. Ну, можливо, це коректно. Потім, щоб видалити ноут, нам потрібно знайти той, як будуть видалятися пам'ятки з масиву пам'яток. Ми будемо проходити за допомогою функції фільтр по всіх пам'ятках і створювати результуючий array без того ID, який нам потрібно видалити. Тобто, по факту, тут клонується повністю весь масив, в новий масив, в нову колекцію ноут, так, без існуючого ID. Ну, це якщо я не брешу. І потім ми потім до this nodes звертаємось до поточного екземпляру класа, до цієї приватної зміни nodes і привласнюємо їй результуючий array без знайденого ID-шника. Якщо не знайдено ID-шник, то викидаємо exception, типу node found. І окремий метод для генерації ID, на ньому ми не будемо зосереджуватись. Тут він якось там генерується. Потім в нас є контролер. До контролеру, бачите, прямо в конструктор ми інжектимо наш node service. Так, при цьому ми його спочатку маємо імпортувати ось тут. Так, 55 хвилин. Це буде в нас... Я відразу перестрибую через декоратори. Дивіться, з чого починається? Починається з імпортів. Імпортуємо декоратор контролер, декоратор get, getterator. Декоратор post, декоратор body, декоратор delete, param, use filters. Все це ми будемо використовувати для роботи з нашими HTTP-запитами. Також ми наш сервіс, наш шар, так, для маніпуляції з інформацією, так, імпортуємо DTO object, щоб контролювати, чи не виходимо за рамки необхідного формату даних, нотатки, типу ID і контент, чи щоб не передавати зайвих об'єктів, зайвих властивостей об'єкту. І ще exception filter сюди додаємо. Дивіться, оцей надпис node нам буде казати, бо визначати, що якщо ми напишемо localhost 3000 slash node, то саме тоді спрацює ось цей контролер. Тобто до всіх роутів, які там slash node, так, в браузері. Це я взагалі розповідаю типу на словах, але на практиці потім ще будемо намагатися це створити, спробувати. Або на інших прикладах. Неважливо, можливо, неможливо. Чи з цими ноутами, чи з юзерами і так далі, тому подібне. Але це роут, який буде потім оброблятись. Якщо на цей роут ми шлемо get-запит, get-http-запит, то буде виконуватись повернення всіх ноутів з сервісу. Тобто ми будемо звертатись до this-node-service, get-nodes. Так? Це вбудований метод, бачите, що тут get-nodes, а ні, ось він є. Тобто то повернення всіх масивів, всіх ноутів, масиву всіх нотатків. Потім, якщо ми будемо на цей роут slash node, да, слати пост-запит, то ми маємо туди ще передавати певний JSON-об'єкт. Що таке JSON? Це JavaScript Object Notation, тобто опис інформації про об'єкт на основі синтаксису мови JavaScript. На практиках, можливо, розглянемо. Але для того, щоб витягти ці дані з HTTP-запиту, нам потрібен декоратор body. Тобто він автоматично буде парсити HTTP
тіло HTTP запиту, тому декоратор називається body, і записувати це все або трансформувати у об'єкт типу node. І потім ми додаємо node при пост-запиті. Це базові CRUD операції. Для того, щоб, наприклад, видалити, ну тут лише нема патчу, патч декоратора, хоча його не побачив. Ні, нема. Для того, щоб апдейтити, тут просто немає апдейтів. І для того, щоб видалити, ми маємо надіслати delete запит на URL node, ну, localhost 3000 slash node slash якийсь номер, що буде айдішником. Щоб отримати цей айдішник, його потрібно прописати в роуті для delete запиту в декораторі, в параметрі декоратора, що буде насправді присутнім в URL. І потім, щоб цей айдішник прилетів або був доступний всередині аргументу функції обробника цього роуту delete, так, то ми маємо використати декоратор param і вказати, що оцей айдішник, ну, вказати там аргумент ID, це буде означати, що пройдеться по роуту і знайде цей айдішник. Потім цей ID буде записаний в цю зміну з типом number. Ну, при видаленні, насправді, тут має в гарних випадках повертатись ID-шник видаленого елементу, щоб можна було потім, наприклад, виконати undo операцію чи якийсь revert. Ну і, власне, з нашого масиву нотаток ми видаляємо за ID-шником remove node. Та операція була описана вище. Так, вже 14.00, ось так приблизно виглядають запити до нашого локального серверу на базі програми забезпечення Postman для тестування REST API. Всім дякую, всім гарного робочого дня, зустрінемось на практичних заняттях. Бувайте. До зустрічі.